І стало відомо ім'я того, хто під час урочистого засідання завтра зачитає текст присяги для народних обранців. Це, за традицією, найстарший депутат. У новому складі ним став представник опозиційної платформи «За життя» Юлій Іоффе. Обранець шести скликань, представник гірничо-металургійного краю. Народився та працював на Луганщині. Тричі очолював комітет з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. У минулому представник постійної делегації в парламентській асамблеї ОБСЄ та автор першого законопроекту про вибори.